Офіційні результати президентських виборів опубліковано в «Голосі України». Збройним силам передали партію модернізованих танків «Булат». Та США загрожують санкціями німецьким підприємцям за «Північний потік». Головні події дня. Попередньо огляньмо у новинах на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, результати президентських виборів в Україні сьогодні опублікували в офіційному друкованому парламентському виданні «Голос України». За підсумками другого туру виборів, новообраним президентом України став Володимир Зеленський. І раніше результати волевиявлення оголосила Центральна виборча комісія. Згідно із законом, інавгурація президента має відбутися протягом 30 днів після оприлюднення остаточних результатів виборів в офіційних виданнях влади. Сьогоднішній день на фронті почався з ворожого обстрілу з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї біля населеного пункту Пищевик, де наші солдати виконували бойове завдання. Російські найманці атакували українські позиції вже 12 разів. Двох наших бійців поранено. Вогнем із автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів і заборонених мінометів 120-го та 82-го калібрів накрило наших оборонців поблизу Новотроїцького. Ворожі міни і снаряди вибухали і на наших позиціях неподалік від Березового та Мар'їнки. Гаряче було і на інших ділянках фронту. Біля Мар'їнки зранку зафіксовані два обстріли з автоматичних станкових гранатометів, а також кулеметів великого калібру і стрілецької зброї. Окупанти з боку «Спартака» вели вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а після 9-10 з боку Яковлівки випустили 6 мін калібру 120 міліметрів. Однією з найгарячіших залишається ділянка фронту під Маріуполем. Минулої доби там зафіксували найбільше ворожих обстрілів. Ігор Левинок побував у Гранітному. Його репортаж звідти далі. Розвідка, йде просто розвідка. І буває, коли їм стає якби скучно, вони можуть там з своїх позицій бахнуть по нам. І, там, раз, два, три, чотири. Тож просто перестати стріляти не вдається. Атаки окупантів нашим солдатам доводиться подавляти вогнем у відповідь. Лише тоді російські найманці на певний час вгамовуються. Приходилось подавляти вогонь противника. Ну, в основному працюють стрілкові зброї по нам, якби нічого тяжкого не прилітало. Селище Гранітне під Маріуполем. Лінія фронту по річці Кальміус фактично ділить цей населений пункт. З того боку на роботу сюди ходять мирні мешканці. В українській школі навчаються їхні діти. Армійці кажуть, у кремлівські жахачки про карателів ці люди давно не вірять. Є нормальні, приїжджають, допустим, навіть приходять здороваться, то все нормально. От ми на Пасху ходили в церкву, то да, всі ходять здороваться нормально. Но є такі люди, да, які йдуть отак, і смотрять на тебе, бо ти їм що-то должен, або що ти тут робиш, взагалі, зачем ти сюди приїхав. Тобто, ну, отак, от ось різні люди бувають. Утім, перемир'я, не перемир'я, а стрілянина з боку бойовиків не припиняється. Як по позиціях, так і по мирних кварталах. І це воєнна буденність. Чому триває війна на Донбасі? Андрій на фронті вперше. Воює лише 2 місяці. Відповідь на це питання вже має. Якщо на щодо війни, то я думаю, поменше треба сидіти там на дивані і розказувати. Проще, допустим, приїхати самому і спробувати, як воно. Тобто, многі не розуміють, що тут відбувається, як відбувається. Тобто, ці всякі критики. Пока сам не увидишь. Да, пока сам не видишь, ничего не поймешь вообще. Мы пока тут, мы знаем, что война не закінчилася. И коли закінчиться, хто знає. Утім, армійці кажуть, в окопах вони саме для того, аби за їхніми спинами українці без страху могли жити, працювати і ростити дітей. Але я вважаю, що кожен повинен зробити хоч якийсь маленький вклад для перемоги. Не обов'язково на фронті, а і там вдома. Адже тут на війні від солдата й до генерала певні. Україна здолає ворогів. Для військової людини іншого виходу з збройного конфлікту, ніж отримати військову перемогу, немає і бути не може. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Віталій Юденко. Новини телеканал Інтер. До Дніпра військовим гелікоптером доправили 2 військовослужбовців. Вони дістали серйозні поранення на фронті. Один – це 24-річний хлопець у тяжкому стані. Він не може самостійно дихати, тож зараз під'єднаний до апарату штучної вентиляції легень. Медики лікарні імені Мечникова намагаються стабілізувати стан та врятувати життя пацієнта. А до військового шпиталю привезли бійця, якому 22 роки. Він також у важкому стані.
Укроборонпром передав Збройним силам України нову партію модернізованих танків «Булат». Бойові машини отримали новий захист, систему управління вогнем, ракетний комплекс «Комбат» та потужніший двигун. Модифікована версія здатна до вправніших маневрів, має покращені бойові характеристики, а ракетний комплекс дозволяє знищувати бронетехніку противника на відстані до 5 кілометрів. Частина відновлених «Булатів» уже пройшла випробування і відправлена демонструвати свою міць на сході країни. Сучасне озброєння, техніка та ґрунтовна підготовка ставлять українську прикордонну службу в один ряд із європейськими. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час візиту до головного центру підготовки особового складу Державної прикордонної служби на Черкащині. Там глава держави ознайомився з роботою мобільного пункту управління, зокрема і центру підготовки з протидії розповсюдженню зброї масового знищення. Головнокомандувачу продемонстрували порядок бойового злагодження, вогневе ураження цілей та дії спецпідрозділу «Дозор». Стратегічний вектор нашого розвитку на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та Організації Північно-Атлантичного договору. З цією метою проводиться масштабне реформування всього сектору безпеки і оборони держави. В вашому головному центрі підготовки особового складу сьогодні я побачив рішучі і кардинальні зміни. Тут бачу молоде покоління прикордонників, які обрали для себе нелегку, але вкрай почесну долю захисника України. Українські військові зможуть запускати крилаті ракети «Нептун» не лише з землі чи кораблів, а ще й з літаків. Повітряну платформу для цього мають розробити на Одеському авіаційному заводі. Про це заявив міністр оборони Степан Полторак, який сьогодні відвідав підприємство. Нині на заводі працюють над кількома замовленнями, які отримали від держави. Це, зокрема, створення сучасної мобільної діагностичної лабораторії, яка дозволить швидко та якісно перевіряти технічний стан літаків у польових умовах. А також найважливіший наразі проект – модернізація розвідувального літака Су-24М. За допомогою новітнього обладнання він зможе фіксувати, що відбувається на лінії фронту, не залітаючи в зону бойових дій. Після завершення модернізації це буде зовсім інша машина, розвідувальна. Саме головне те, що всю інформацію, яка необхідна для прийняття рішення ходу бою, керівник ведення бойових дій буде отримати онлайн-режим. Суд у Гаазі анонсував слухання у справі України проти Росії. Відповідний документ оприлюднено на офіційному сайті установи. Згідно з ним, слухання щодо порушення Російською Федерацією Конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму і про заборону всіх форм расової дискримінації відбудеться з 3 по 7 червня. Україна ще у січні 2017 року подала позов, в якому звинуватила Росію, зокрема, у підтримці незаконних збройних формувань, у збитті ракетою літака малайзійських авіаліній рейсу MH17 у дискримінації українців і кримських татар в окупованому Криму. Акцію на підтримку засудженого в Росії українського журналіста Романа Сущенка провели у Брюсселі. Дипломати та представники української громади вийшли на одну з найбільш мальовничих площ європейської столиці, тримаючи в руках портрети кремлівського в'язня. Протест влаштували саме у Всесвітній день свободи преси, аби укотре нагадати європейській спільноті про українських політичних бранців Кремля. Кореспондент «Укрінформ» Роман Сущенко, нагадаю, засуджений в Росії за шпигунство. Щоб мати свободу пресу, треба теж мати собі на журналістів. А Сущенко вже від 16-го року сидить у Москві, від 18-го року його покарали на 12 років колонії. Так що то є день, який якраз найбільше пасує до того всього. І ми це зробили тут у Брюсселі, тому що якраз недалі звідти є базар, де вони тепер будуть мати цілий день конференції на тему свободи преси.
Росія відмовилася брати участь у слуханнях Міжнародного трибуналу ООН щодо українських моряків. Про це заявила заступник міністра закордонних справ з питань євроінтеграції України Лана Зеркаль. Утім, додала, відмова РФ жодним чином не вплине на легітимність справи. Як приклад, пані Зеркаль нагадала про справу, порушену слідчим комітетом РФ проти активістів Грінпіс, яких затримали після спроби проникнення на російську нафтовидобувну платформу судна «Арктик Санрайз» під прапором Нідерландів. Тоді Нідерланди також звернулися до Міжнародного трибуналу із запитом про звільнення екіпажу та повернення судна. Росія на слухання не з'явилася, однак рішення про звільнення активістів, ухвалене трибуналом, усе ж таки виконала. Посол Сполучених Штатів у Німеччині Річард Гренел погрожує німецьким фірмам санкціями через «Північний потік-2». В інтерв'ю виданню «Фокус» він заявив, що своєю підтримкою нового газогону компанії наражаються на санкційний тиск. Політик також застеріг європейські країни щодо газової залежності від Росії, котру, на думку посла, спричинить ця паливна артерія. Нагадаю, «Північний потік-2» – це газопровід, прокладений в акваторії Балтійського моря між Росією та Німеччиною в обхід України. Оператором є підприємство Nord Stream, дочірня компанія російського «Газпрому». Там сподіваються почати експлуатацію системи вже наприкінці цього року. Якими будуть перші кроки новообраного президента Володимира Зеленського, розповіли його радники послам країн Євросоюзу. До Брюсселя приїхали Олександр Данилюк та Руслан Рябошапка, які відповідають за міжнародну та антикорупційну політику. Що пообіцяли, розкаже Олена Абрамович. Одним із перших кроків Володимира Зеленського на міжнародній арені буде підготовка до саміту «Україна-ЄС», кажуть його радники. Деталі майбутньої співпраці з Брюсселем вони обговорили на зустрічі з послами країн Євросоюзу і презентували програму майбутнього президента. Які будуть наші перші кроки, як ми будемо відповідати на виклики, які стоять перед країною. Дуже багато було запитань. Що ми побачили, це дуже висока зацікавленість. Цікавить європейських політиків і те, як нова команда збирається активізувати роботу нормандського формату. Та як Київ відповідатиме на провокації Москви, зокрема паспортизацію громадян на тимчасово непідконтрольних Україні територіях. Дискутували і на тему антикорупційних реформ. Що саме потрібно зробити, аби створені в останні роки антикорупційні органи нарешті продемонстрували реальні результати? Було також багато запитань щодо системи електронного декларування, і ми теж розуміємо, що без зміни керівників органу ця система перевірки електронних декларацій нормально не запрацює, тому відповідна зміна і керівництво органу пов'язане з ефективною перевіркою електронних декларацій. За пару місяців, за декілька місяців вже запрацює антикорупційний суд, і фактично остання перепона в роботі цих органів буде знята. Найближчим часом будуть порушені кримінальні справи щодо топ-посадовців, обіцяють радники Володимира Зеленського, а Вищий антикорупційний суд має розглянути їх до кінця року. Це одне із зобов'язань як перед міжнародними партнерами, так і перед українськими громадянами, 73% з яких проголосували за нового президента, запевнили у Зе-команді. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков, новини, Європейський бюро телеканалу «Інтер». Вимоги до новообраного президента України Володимира Зеленського озвучили під час відкритих слухань в американському Конгресі. Про це йдеться у повідомленні на Facebook-сторінці посольства України у США. Американські законотворці чекають від Зеленського продовження антикорупційних реформ, забезпечення політичної стабільності та економічного добробуту країни. Зі свого боку, вважають за потрібне підтримувати Україну на шляху реформ та у військовому протистоянні російській агресії. Особливу увагу у Штатах планують звернути на безпекову ситуацію в Азовському морі, а також разом з європейськими колегами скоординувати свої позиції в енергетичній сфері, аби протидіяти маніпуляціям Кремля за рахунок енергетичних ресурсів. Нове обличчя в ООН. Дональд Трамп направив на схвалення Конгресу кандидатуру посла США при Об'єднаних Націях. Хто ж це буде, які погляди в дипломата, Дмитро Анопченко дізнавався деталі її біографії. Посада постійного представника США в ООН вакантна ось уже кілька місяців. І Дональд Трамп нарешті визначився з наступницею Нікі Хейлі. Білий Дім повідомляє, в Конгрес напередодні направлено подання. Ставка зроблена на Келлі Крафт. Зараз вона працює послом США в Канаді.
Представляючи місіс Крафт, амбасада США в Оттаві розповідає, дипломат завжди починає день о 6:30 ранку з тривалої пробіжки. Це її ритуал. Келлі Крафт, 57 років, в Оттаві у ранзі американського посла вона з жовтня 2017-го, де стала першою жінкою в історії на тій посаді. І, за словами колег з Держдепу, довго з усіма знайомилася, але потім увійшла в курс і відмінно давала усьому лад. Вона з багатої сім'ї, нинішній чоловік – мільярдер і вугільний магнат. Один з великих спонсорів – республіканців – пожертвував $1 мільйон на інаугурацію Трампа, а в ході гонки перерахував партії ще 1,5 мільйона. У Крафт є досвід роботи в ООН. В місії країни при Об'єднаних націях вона працювала, щоправда, не на керівній посаді, у 2007-му за Джорджа Буша. Як пише американська преса, Крафт була заміжня тричі, виховує двох дочок, обожнює рожевий колір, найкращим місцем для відпочинку вважає Майамі, віддає перевагу італійській кухні, своїм хобі називає читання, шопінг і подорожі, і фанатіє від Джонні Деппа. Тепер Комітет із закордонних справ Сенату проведе слухання, де Крафт повинна виступити і дати відповіді на питання сенаторів. А потім у Верхній палаті Конгресу пройде вже остаточне голосування. Бюрократичні формальності найчастіше займають кілька місяців, але в цьому випадку все повинно бути швидше. Адже Келлі Крафт багато років дружить із лідером республіканців у Конгресі Мітчем МакКоннеллом. 20 років тому, працюючи в своєму рідному штаті Кентакі, вона збирала гроші на його кампанію. У кулуарах Конгресу кажуть, з голосуванням проблем бути не повинно. Послом в Канаді Крафт затвердили взагалі одноголосно. Забули і демократи, і республіканці. Перебуваючи в Оттаві, Крафт давала багато інтерв'ю, але в основному її меседжі стосувалися двосторонніх відносин. Що вона думає про Україну? Дипломат ділилася хіба що з колегами-послами, які працюють у Канаді. Вона знає українців, знає про Україну. І Україна була однією з ключових тем діалогу між Америкою та Канадою в останні місяці. Це і координація санкцій проти Росії, і військова допомога, і зброя. Також це людина, яку можна віднести до білої кістки республіканської еліти в Америці. Дуже глибокі, якісні зв'язки з адміністрацією Трампа. Прогноз прихильний для України. До своїх нових обов'язків Келлі Крафт може приступити вже у червні-липні. У команді Трампа не вистачає жінок. І це ще один аргумент на її користь. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Східне узбережжя Індії накрив надпотужний тропічний циклон Фані. Стихія принесла пориви вітру швидкістю до 200 км за годину та сильні тропічні зливи. Наразі повідомлень про загиблих або поранених не надходило. Місцева влада встигла вчасно евакуювати близько 1 мільйона людей з району, на який припав удар стихії. Уряд облаштував майже 900 тимчасових притулків, забезпечивши їх харчами, водою та ліками. Через стихію зупинено роботу портів, скасоване залізничне сполучення. На допомогу скерували сотні рятувальників, а медиків попросили не йти у відпустки до 15 травня. Двоє дітей загинули, ще семеро зазнали поранень через стихійне лихо в Китаї. У провінції Хебей, це неподалік Пекіна, торнадо перевернув величезний надувний замок на території розважального центру. Постраждалих шпиталізували, їхній стан лікарі оцінюють як стабільний. На кадрах із місця трагедії видно, як небайдужі люди намагалися самостійно перевернути конструкцію, однак зробити це вдалося тільки за допомогою професійних рятувальних бригад, які згодом прибули на місце події. 57 бійців Нацгвардії України потрапили на лікарняні ліжка у Золочеві на Львівщині із попереднім діагнозом харчове отруєння. Усі пацієнти проходять службу у військовій частині Золочева. Разом з ними в їдальні харчувалися інші бійці, але з подібними симптомами до лікарів ніхто більше не звертався. Зараз стан шпиталізованих задовільний, кількох готують до виписки. Втім, чим саме отруїлися гвардійці, медики сказати досі не можуть. Їли всі по-різному. Частина велика, поступило тільки 57 чоловік. Частина з них була в нарядах на охороні, до частини приїжджали батьки. Там і торти були, і ковбаси були, все було. Тобто знайти одну причину практично не вдалося. Масову загибель риби зафіксовано в іншому районі Львівщини, Сокальському. Інцидент стався в селі Себечів. За 2 доби з місцевого ставу селяни виловили понад 200 кіло мертвої риби. Над водоймою тримається стійкий неприємний запах, а вода в ній набула неприродного кольору. Що могло стати причиною отруєння, з'ясовувала Христина Гашенко.
Про трагедію на Ставу у селі Себичів знає чи не кожен рибалка у районі. Розповідають, водойму завжди доглядали самі. Збирали гроші, закуповували мальків та запускали в ставок. Та нині риби тут немає. Уся загинула. Там є ті амури, подають 7 кілограм штуки, по 4, по 2 кілограма. Ну і такої маленької багато дуже риби. Дорогу до ставу нам показують місцеві мешканці. На поверхні мертвої риби немає, вже позбирали. Рибалки кажуть, не менше 200 кілограмів, а от на березі та серед очерету її повно. Бачите, 8 кілограм, якщо не більше. Оце щука, кілограм щуки 100 гривень коштує десь так. Зрахуйте, по 4 кілограми, по 5, 1000 гривень хіба, дві щуки. Більшу частину великої риби, котра загинула у воді, люди закопали. На поверхні става залишилися сотні мальків. Тепер це здобич для місцевих чайок та лелек. Сільський голова певен, риба загинула через викиди нечистот зі свиноферми. У ставок вони потрапили через невеличку річку, котра впадає у водойму. І значить, воно десь від там якраз і було спущено. Можливо, думали, що будуть дощі, що воно все розбавиться і не буде такої концентрації, але оказалося, що воно таке, дощ не пішов. Оце є то місце, де вони скидали ці фекалії. Бачите, що воно? О, це є їхня тут та лагуна, де, бачите, все воно текло, тому що там трава вигорила. Те, що риба могла загинути від нечистот, не виключають і екологи. Вони саме потрапили в став і за нашими, я думаю, що це здогадки наразі, але буде мати чітке юридичне підтвердження, що це насправді вони зробили. Але після того, як буде мати повні результати проб. Аби отримати коментар представників свиноферми, ми приїхали на підприємство. Висока огорожа, камери спостереження і замкнені двері. На дзвінок у домофон ніхто не реагує. Із директором спілкуємося по телефону. Це, не, по-перше, не доведено, ми це виясняємо, в нас іде розслідування внутрішнє, йдеться на рахунок цього інциденту, і на день сьогоднішній ще в загальному це не є правда. Та все ж почистити водойму та запустити мальків на фермі, кажуть, готові. Якщо ж результати перевірки води підтвердять, що нечистоти скинули зі свиноферми, підприємству доведеться сплатити штраф до 1700 гривень, а ще заплатити за знищену рибу. Суму наразі підраховують у агентстві рибного господарства. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Гаджет-поводир, інтерфейс для керування автомобілем та біомеханічна рука. Все це не експонати солідної технічної виставки, а розробки українських школярів. Сьогодні стартував фінал змагання членів Малої академії наук. Які винаходи презентують цьогоріч, знає Лариса Зубенко. Надія з Тернопільщини бере участь в Олімпіаді вчетверте. Цьогоріч змагається у двох дисциплінах – література та біологія. Разом зі збіркою віршів до Києва привезла наукову роботу про боротьбу з ожирінням. Це біології, робота пов'язана з проблемою ожиріння, оскільки це надзвичайно актуально. А саме ми визначаємо найважливіші показники у людському організмі, які розвивають, тобто саме там хвороби, які розвиваються при ожирінні, і знайшли формулу, по якій можна, лише взявши тобто аналіз крові, визначити, наскільки вже необоротні зміни відбулися в організмі та як їх можна попередити. А от Аліна з Кировоградщини дослідила забрудненість українських узбіч. Тут на конкурсі Малої академії наук пропонує формулу, за якою можна вираховувати безпеку автошляхів за кількома параметрами. Найважливіший із них – ступінь забрудненості ґрунту. Ексклюзивність моєї роботи полягає в тому, що моя робота пройшла на всеукраїнський рівень, і сільська рада моєї місцевості пообіцяла зробити дорогу між нашими селами для нашого комфорту. До третього фінального етапу всеукраїнського конкурсу потрапили 1200 школярів з усіх куточків України. Є молодь із тимчасово окупованого Криму. Учасники змагатимуться у 64 дисциплінах – від класичних, як то хімія та література, до сучасних – нанотехнологій та ракетобудування. У переможця кожної номінації є можливість виграти грант на навчання за кордоном – у США або в країнах Європи. Кожного року це ціла, якби, букет винаходів, наприклад, винахід Михайло Фречка минулого року, який представив розробку вироблення паперу із опалого листя. Це він переміг з цим винаходом на конкурсі геніїв у Сполучених Штатах Америки. Іванченко також запропонував метод очистки поверхні океану від нафтових забруднень. Змагання триватимуть кілька днів. Кожен учень має сам захистити свою роботу перед членами журі, які оголосять свій вирок цього понеділка.
Лариса Зубенко та Богдан Савруцький. Новини телеканал Інтер. Ще трохи технологій. Компанія Blue Origin успішно випробувала багаторазову ракету New Shepard для суборбітальних польотів. Разом із пасажирською капсулою ракета приземлилася на об'єкті компанії в Західному Техасі приблизно за 10 хвилин після старту. Для New Shepard це випробний політ став 11-тим. Він був безпілотним, але вже до кінця року компанія планує здійснювати комерційні запуски з космічними туристами. І це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й вас, як завжди, чекають подробиці. Не пропустіть випуск. А я прощаюся з вами. На все добре.